Молочна продукція «Віньковецький смак» для тих, хто дбає про своє здоров'я. Натуральна, без консервантів, з терміном зберігання від 3 діб. Про здоров'я дбаєш? «Віньковецький смак» вживаєш. Сьогодні я поспішаю у стейк-хаус. Тут вже на мене чекає глядач із новим рецептом. Привіт, Жанно. Привіт. Рада знайомству. Отож, розкажи, дякую. Який рецепт сьогодні ти приготувала для шеф-кухарів ресторану «Стейкхаус»? Була одна ж свого кращого друга в селі Гнатівцях, це неподалік від міста Хмельницького. Мене пригостили дуже смачним борщиком з карасиком. Смак був неймовірний. Тому хочу побачити, чи зможуть відтворити цей смак наші шеф-кухарі. Отож, тоді я на кухню, а ти знайди собі затишне місце для дегустації. Так, добре, добре. Домовились. Привіт. Доброго дня. Знайомтесь, друзі, це Сергій, шеф-повар ресторану «Стейкхаус». Сьогодні він буде для нас готувати цю подільську страву. Отож, Сергій, рецепт ти знаєш, ми не будемо тобі заважати і чекати на смачну дегустацію в залі. Отож, до роботи. Так, да, дякую. Дякую. Перше, що ми робимо, ми обсмажуємо нашу цибулю. Цибульку треба обсмажити до золотистого кольору. І тим часом я поставлю нашу кастрюльку з водою, додам нарізаної картоплі. Так, цибулька у нас смажиться. І зараз ми до неї додаємо трошки чавленого чесноку. І готуємось. Зараз будемо додавати найважливіший інгредієнт цієї страви – це свекла. Свекли має бути багато. І зараз ми додаємо до неї моркву. Так буде достатньо у нас. Ми додаємо тертих помідор. І 2 столові ложки томатної пасти. Все це ретельно перемешуємо. Часто хазяйки не роблять цього, вони кладуть капустку вже прямо в борщ. Але я її додаю до цієї піджарки і трошки підсмажую. Так, і ми будемо заправляти нашу страву сіллю. І тут у мене суміш червоного перцю, паприка, червоного перцю. Тепер, коли в нас все трошки підсмажилось, все готово, ми додаємо це до нашої кастрюльки, де у нас вода вже закипіла. Зробимо трошки менше вогонь, щоб наш борщ потомився, поварився, він стане густішим. І так. Наш борщ вже майже готовий його. О, який він смачний. І ми приступаємо до риби. Це у нас такі карасики маленькі. Ми його трошки солимо, перчимо, валюємо ретельно в муці, щоб він у нас не прилип до пательні. На пательню наливаємо масло. Масло має добре прогрітися. Викладаємо нашу рибочку і смажимо її. Взагалі, таку маленьку рибу її треба обжарювати 2-3 хвилини з одної сторони, 2-3 хвилини з другої сторони. І так, наша страва готова. Борщ з карасями. Смачного! Отож, виглядає дуже апетитно. Жанно, давайте скуштуємо. Давайте, давайте. Дуже смачно, але, Жанно, скажіть, як вам? Чи схоже цей? Слухайте, ви знаєте, я дуже-дуже здивована. Майже один в один на вкус такий, як було у мого друга. Ми продовжуємо смакувати надзвичайно смачним борщем, а вам бажаємо також жити смачно.
Створюй своє щастя з ним. Живи, фантазуй, мрій, насолоджуйся сімейним затишком. Надійний та якісний, він доступний усім. І він вже будується саме для тебе. Сучасний житловий комплекс «Барбарис» від надійного забудовника компанії «Діта». Телефонуйте 067 381 2040.